to attack on the certain of it. And I thought it was critical that there would not be any doubt, none whatsoever, about U.S. support for Ukraine in their war against the brutal attack by Russia. Пане президенте, я знаю, що очікується потужний пакет оборонної підтримки для України. І саме зараз такий вагомий пакет є однозначним сигналом, що у російських спроб реваншу не буде шансів. І ми разом.